Вітаю усіх, хто нас дивиться, і тих, хто щойно приєднався. В ефірі «Файного ранку» новини. У лісосмузі біля села Вірля Шумського району знайшли 65 вибухонебезпечних предмети. Це артснаряди Другої світової війни калібром 45 міліметрів. Снаряди виявили під час пошуку місцевим жителем металобрухту. Сьогодні до обіду рятувальники обіцяють їх знешкодити. Повідомимо. Оперативний черговий управління цивільного захисту Ярослав Скалецький. Йдемо далі. Сьогодні у Тернопільському обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка другий день 16-го всеукраїнського фестивалю та Тернопільські театральні вечори дебют. О 19-й годині Київська академічна майстерня театрального мистецтва «Сузір'я» представить політичний детектив під назвою «Кафе Республіка». Відкриття тернопільських театральних вечорів відбулось учора. Там побувала наша знімальна група. Тернополяни поспішають на відкриття фестивалю. На парадному вході їх зустрічає директор театру Борис Репка. Сьогодні інтрига, тому що це чисто фестивальна вистава. Сама назва – «Ножі в курях». І я сам навіть не хотів вникнути, про що буде, бо я начуваний про цю інтригу. І думаю, що саме такі фестивальні вистави, як сьогодні є, вони мали би розпочинати кожен фестиваль. За лаштунками – останні приготування акторів. Олег Цьона, виконавець ролі орача коника Вільяма, каже, що вже відчуває себе в образі. Це по Гароверу, це так звана сучасна англійська драматургія. Це персонаж, скажімо так, від реальності, від такої сільської земної реальності. Персонаж, який запліднює цю територію собою, своєю присутністю і своєю відповідно поведінкою, скажімо так, своєю позицією філософською. Це людина, який орач, він так і називається, коник Вільям, орач. Глядачі очікують на початок дійства. Театральні вечори – то для чого можна відкласти всі справи із сім'єю, провести час. Це як сходити в церкву для мене. Це наша культура, наше самовираження. Ми зараз в обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Сьогодні тут розпочинаються тернопільські театральні вечори. Виставу привезли першу виставу львів'яни. На урочистому відкритті оголошують членів журі. Глядачі вітає його голова, народний артист України Федір Стригун. Ці фестивалі доводять те, що глядач в Україні і глядачі, що театральна справа – це справа невмируща. Бо народ, українці, вони не можуть без театру. Вони настільки артистична нація, що це буде вічно, і це завжди буде. Колись буде гірше, колись буде краще, колись буде. Але я сподіваюся на те, що буде все дуже і дуже добре. І цей фестиваль буде цікавий. Вистава розпочалася. Тернопільські театральні вечори відкрито. Я дивлюся на жене. Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини. Сьогодні о 14-й годині у Центральній міській бібліотеці відбудеться презентація нових дитячих книг Валентини Семеняк. Це видання під назвою «Бурмотійко і Даринка» та «Баба Сяба». Письменниця розповість історії, що спонукали написати книги для дітей, та розкриє секрет, як залишитись дітьми навіть у дорослому віці, повідомила автор Валентина Семеняк. У мене все. Побачимось уже у наступному випуску новин «Файного ранку».